У культурі будь-якого народу є речі, які яскраво відображають його національну ідентичність. Українська вишиванка – то приклад і підтвердження цьому. До Дня вишиванки в обласному центрі Волині організували благодійну виставку вишитих робіт. Окрім демонстрації істинних традицій українства, організатори мали ще одну мету заходу – підтримати тих краян, хто зараз на передовій. Звичайно, якби я була не в візку, я була б там. Це 100%. Не можу. Тому повертайтесь додому живими. Це важливо для нас. І дякуємо вам. Дякуємо за те, що в нас сьогодні ми маємо можливість отаку жити мирно. Це завдяки вам. Благослови вас, Господи. Рушники у мами вишиті Хрещато, щоб вертались діти до своєї хати. Саме таку назву має благодійна виставка народної вишивки, яку організували волонтери. Саме вишиванку можна вважати одним із символів, яким українець може вирізнятись серед інших націй світу. А вишиті рушники завжди були більше, ніж просто полотна з візерунками. Свято вишиванки – це вже свято, це традиція, це оберіг, це культура, це патріотизм. І цей рік взагалі, це ювілейний, це 15 років, як це свято ми почали. Тобто за цим слідкувати активно, воно переросло в міжнародне. Рушники у мами вишиті Хрещато, щоб вертались діти до своєї хати. Також наші захисники, щоб вони повертались сюди додому, здорові, з перемогою. Це дуже важливо. Вже не один рік пані Алла долучається до волонтерства, аби допомогти хлопцям на Сході. Вишиті роботи, які вона колекціонувала впродовж життя, теж поєднала з тематикою патріотизму та любові до України. Таку ідею підтримали інші майстрині та безліч лучан, які дістали справжні скарби з бабусиних скринь. Треба, щоб молодь воспрянула духом, розумієте? Щоб молодь знала, що оце от генетичний код, як українська мова. Як те, що все українське, творчество українське, і так само вишивка, вона надає силу, вона надає натхнення, вона надає життя. Кількість екземплярів на виставці не рахували, але, як каже організатор, їх точно більше, ніж 500. І роботи, як минулого століття, так і сучасні, вишиті жінками та чоловіками, є навіть картина, вишита чоловіком з Нідерландів. На благодійну виставку з Німеччини приїхала й пані Оксана, яка власноруч робила смаколики, кошти від яких теж підуть на допомогу військовим. Спекли дуже багато і ось воно вже потрішки, ну вже ще така буде корзинка. Так що хто бажає дійсно прийти до нас на виставку, запрошуємо, приходьте. Триватиме благодійна виставка 3 дні, але якщо відвідувачів буде багато, то її планують продовжити. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.